Добрий ранок, з днем народження. Ти прокинувся? Чи не дуже? Не дуже. Не дуже. А виспався? Виспався. Клас. Ми тебе вітаємо. Подарунки давати одразу? Чи потім? Після парка. Після парка? Так. Ну, добре. Піднімай. Опа. Прямо в ліжку подарунки розглядати. Так, це дві книжки. Дві книжечки? Покажеш, які? Так, одна єдина, а одна про машинки. Про машинки? А ну давай подивимось. І ще одна єдина є. Це про кулінарію, як пекти тортик. Бачиш, є? Борошно, яйця, цукор. І буде виходити тортик. Борошно. Поки ви його йочиськали. Так, а отут цукор. А, і яйця розбилося. О, тепер дивися, що зверху намальований. Міксер. Його треба вмикнути. Так от рухати, да? Угу. А потім можна перемішати ложечкою. Я перемішаю. Опа! Що тут у нас? Духовка і сам пиріг. Температура. Температура. А це час. Так. А що всередині духовки? Опа! Пиріжечок. Що зробити? Прикрасити, да? А тут? Опа! І запалили свічки. До речі, дивися, 4 роки. Як тобі? Клас? Ну що? Ти готовий розпаковувати другий подарунок? Так. Давай, подивимось, що там. Давай, я приїду. Давай. О, шоколадка! Це хто тобі шоколадку привіз? І трекер. Трекер! Ого! І така я додам. Нічого собі, я тебе вітаю з новим поповненням у сімействі. Тепер у тебе хто є? Ще й трекер. Клас, гонщик, Еверест і ще й трекер. Happy birthday, dear Богданчик. Happy birthday to you. У нас є та подарунка з поповненням. Багато подарунків в тебе? Ні, тому на... Подарунки. Розпакували вже, так? Да? А ще, давай будемо розпаковувати. А ще це ще. Тобі. Дивись. З днем народження тебе. Наш хлопчик. Любий. І ще один подарунок. Нічого собі. Це така гра про дорожні знаки. Тобі має бути цікаво. Опа, парасолька. О, а там? А ну дивися, що там? Футболка. А ну подивись, хто намальований на футболці. Кремез. Кремез? Клас, ти будеш такий помаранчевий? Кремез з гонщиком? Ну взагалі, щось вони заховалися. Що там? Дивись, хто тут на парасольці? Давай її розкриємо і подивимось. Там вони такі, ви хлопці улюблені. Опа, нічого собі. Твої друзі, класні? Так. Так? Це пакет хаятаємо в сторонку. В сторонку, так. А Ліза, що тобі подарувала? Хто це такий пухнастий? Це Хмарка? Це Хмарка? Чи хто це? Подушечка? М'ячик. М'ячик. Я не хочу подивитися, як це спакувати. Давай розпакуємо цю посилку. Так, це конуси є. Конуси є? Угу. Круто. Якого вони кольору там в тебе? Є знаки такі у цій упаковці і конуси такі. Клас. Невеликі. А що ще є? Інструкція є. Так, картки на світлофор схожі. Машинки, да?
Тут є навіть велосипедисти, машинки. Це поле. Його треба буде розгорнути. Так? Да? Розгортаємо? Ну давай, розставляй знак 80. Дякую, Лізочка. Так, який ще в тебе знак є? От такий знак. Отакий знак. Ось він тут стоїть, бачиш? Ну чому? Тому що небезпечний поворот. Ну що, ще один подарунок? Так. Ого, коробка. Що, треба брати ножик, щоб відкрити? Так. Давай. Що там в коробці? Там патруль. Та там патруль? Та там ще тут тільки тебе є машина. Еверест та трекер? Так. А ну показуй. Ого, нічого собі, трекер з машиною. Так. І Еверест. Ванна і одна ванна. Ух ти, який подаруночок. Ну що, давай тоді розпаковувати їх. Так, машинка і... Хто там? Трекер заховався. Опа, нічого собі, буде кататися в машині. Тепер спокоїмо і доїсти. Ну, давай. Опа, Еверест і... Її снігоход? Так. Ух тишка, снігоход. А ну-ка. Супер! Як тобі подарунок? Нормально. Сподобався? Чи тут яєчко розбито? Тобі подобається?